Купівля тролейбусів для чернівців затягнеться ще на кілька місяців. У ратуші відбулось засідання тендерного комітету з питання визначення переможця щодо закупівлі не нових тролейбусів у зв'язку з відмовою попереднього переможця від укладення договору. Перші два кандидати на закупівлі тролейбусів відмовились від укладення договорів з містом. «Дукс, який був першим визнано переможцем з ціновою пропозицією 4 млн 268 тисяч, відмовився від укладання договору. Така ж участь і ТОВ «Окраїна» з пропозицією 4 млн 272 тисячі гривень з ПДВ. І третє місце – це торговий дім «Літан» з пропозицією 5 млн 752 тисячі 800 гривень з ПДВ, що приблизно на 1,5 мільйона більше від пропозиції ТОВ «Окраїна». Є третім за ціновою і останнім за ціновою пропозицією, який сьогодні розглядається. Щоб не купувати електротранспорт за завищеними цінами і оскільки ще тривають судові тяганини щодо минулорічних закупівель тролейбусів, під час засідання тендерного комітету поступила наступна пропозиція. Оскільки відповідно за міжнародним тендером не визначено конкретних строків розгляду останньої пропозиції, я би пропонував відкласти розгляд даного питання до з'ясування обставин у кримінальному провадженні. Прецедент, коли перших два учасника відмовляються на користь третього, де, якщо в попередніх іде різниця буквально в 10-20 тисяч гривень, а з останніми йде 1,5 мільйона гривень з третім учасниками, маю на увазі, ну, викликає певні питання до того, наскільки чесно себе повели попередні два учасника, саме «Дукс» і «Окраїна». Чи немає тут якихось речей, які є не дуже гарними, а саме зловживання з бюджетними коштами. А відтак питання закупівлі вживаних тролейбусів для міста затягнеться мінімум ще на 2 місяці. Дар'я Товпіч, Ярослава Бояджук, Чернівецький, репортер телеканал «Чернівці».